Комплект жіночої білизни Ава, польський виробник, артикул 1991. Чашка, бюстгальтер м'яка чашка, вона виготовлена із двох шарів мережева, всередині не еластичне, зверху м'яке і еластичне мережево. За формою чашка балканець середньої глибини і максимально відкрита лінія декольте. В цьому бюстгальтері немає бокової кістечки і в застібці два ряди гачків. Бретелі не зйомні, дуже гарний і приємний колір, колір пудри. Всередині вертикальний шов, він придає ефект приподнятої грудей, що характерно за формами бюстгальтером балканет. Труси виготовлені із мережева спереді і ззаді, середньої висоти, бобовняна листовиця. По спинці полупрозоре мережево. Бюстгальтер балканет із мережева. В інтернет-магазині «Білизна Ін'юа» ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті – від чашки А до J і K. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.